Вшанувати пам'ять земляка біля будинку на проспекті Соборному зібралось близько 30 друзів та колег Петра Ребра. Цієї події прихильники таланту сатирика чекали понад 6 років, каже одна із ідейних натхненників відкриття меморіальної дошки Ольга Стадниченко. Петро Павлович помер у 2014 році. Ну, десь незабаром після цього у громадськості з'явилася ідея поставити цю дошку. Були написані цілий ряд листів у державні органи, державних структур. І десь приблизно в 2016 році спорудження дошки було заплановано в рамках реалізації програми розвитку української мови в Запорізькому краї через міськраду. В принципі, вже були готові проєктна документація, була готовий навіть макет дошки, і там був передбачений барельєф бронзовий. Але скульптор виконав його недостатньо, ну так, як би нам хотілося, і не впізнаваний був там Петро Павлович. І ми вирішили відмовитися від ідеї барельєфу і просто створити комп'ютерну фотографію на граніті. Через те, ну, він тоді виявляється, ну, нам так здається, що буде живіший, впізнаваніший і такий, що ніби, ну, відсвічує якусь свою енергетику. Автором світлини, зображеній на меморіальній дошці, став запорізький фотохудожник Борис Дворний, якого із Петром Ребром пов'язують довгі роки співпраці та дружби. Фотографія, яка використана в меморіальній дошці, вона була зроблена під час зустрічі Петра Павловича Ребра і зі студентами Запорізького національного університету, в бібліотеці Запорізького національного університету. Якраз якийсь момент, коли говорив інший автор, а він тільки слухав. Лазерна гравіровка, ця технологія, відтворила і, на мій погляд, відтворила, передаючи нюанси дійсно глибокого психологічного портрету Петра Павловича. Тому я задоволений. Під час церемонії відкриття меморіальної дошки пролунали вірші та пісні авторства Петра Ребра у виконанні народного артиста України Юрія Бакума та заслуженого працівника культури України Анатолія Сердюка. Перед присутніми виступила Валентина Манжура, яка є відповідальною секретаркою Запорізької обласної організації «Національна спілка журналістів України». Пам'ятають запоріжці Петра Павловича і будуть довго пам'ятати. От зараз відкривається дошка, з'являються назви вулиць. І я думаю, що це ще не все. І мені б хотілося, щоб його належним чином пам'ятали і завжди вшановували. Петра Павловича з нами немає, але дух його присутній тут і пісні його лунають. Він дуже багато зробив для України, для Запоріжжя, для української мови, для письменництва. Запоріжжя стало відомим як край письменництва саме завдяки Петру Павловичу Ребру. У планах громадських діячів та друзів Петра Ребра, за словами Ольги Стадниченко, є задум відкрити музей-садибу у рідному селі Петра Ребра Білоцерківці Більмацького району, у будинку, де він народився. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.